Тобто в нас немає реальної інформації. Мені б хотілося вірити, що статистика що це МОЗу, плато. Вона написана... Мені б хотілося вірити, що це плато, але в нас 8% вакцинованих груп ризику. Про яке зменшення смертності чи стабілізацію може йтись? 8% серед тих, які переважно і вмирають від ковіду. До цих людей не достукалися ні міністри, ні сімейні лікарі, ні інші лікарі. Тобто ніяким чином не вдалося їх переконати вакцинуватися. Саме вони лежать і вмирають.